Жорстоке вбивство 11-річної Дарини Лук'яненко з Одещини набуло широкого резонансу. Суспільство відреагувало на це петицією про особливе покарання для педофілів. Законодавець у свою чергу підтримав це ухвалою законопроекту, який передбачає примусову хімічну кастрацію за злочин сексуального характеру щодо неповнолітніх. Воно, звісно, мало негуманно, але з другої сторони, як страждають батьки, самі діти, то мені кажеться, що то добре. Позитивно. Мабуть, так. Да. Скоріше, да, ніж ні. І діти, да, хоча і хлопчики, і внуки вже, да, от мені кажуть. І, звісно, а щоб не казнити? Можна от таку маленьку смерть. Я не думаю, що до цього дійде. Ну, в плані дає такого прийняття такого закону. От, хоча, звичайно, можливо, з моральної точки зору воно десь виправдано. У свою чергу психологи пояснюють, що психологічна травма, яку отримують діти, які стали жертвами сексуального насильства, надзвичайно велика. Наслідки можуть супроводжувати дитину і в подальшому дорослому житті. Це велика травма, яка може мати наслідки. Звичайно, і так, як ви сказали, і у виборі чоловіка є такі потім дівчата. Це можуть бути дівчата, це можуть бути хлопці, тому що це може бути з інших, з різних домагань, з різних боків, і які потім не можуть створити сім'ю, не можуть мати сексуальні стосунки з партнером. Ну, можемо собі тільки уявити, яка це травма і як себе почувається потім жертва фактично. По-перше, найгірше те, що такі діти не говорять, вони мають страшезний сором. Вони це приховують. Дитина, хоча це абсолютно не її вина, вона почуває страшну якусь вину. Ну і, звичайно, образи і хто агресію, це чисто індивідуально. Віра Фадів додає, що лікування таких діток надзвичайно довготривале. Необхідно звертатися за допомогою до фахівців, психологів та психотерапевтів тощо. Ну а найголовнішу підтримку і забезпечення психологічного одужання може надати родина.